тут проводили стерилізацію як інструментарію, був оперблок на п'ятому поверсі, проводились операції, так і білизни, щоб стерильна для оперблока, для відділень. Ну, але бачите, що тут. Пані Наталя показує, на що перетворили окупанти центральну Високопільську лікарню. Не вціліло жодного кабінету. Скільки російські варвари випустили по будівлі снарядів, важко порахувати. Коридорами гуляє вітер, навколо посічене обладнання та шматки цегли. 20-х числах березня нам запретили сюди приходити, тому що тут вже було все заміновано. На п'ятому поверсі сиділи снайпера російські. Там дуже гарна площадка, гарно обзор навіть близлежащих сіл, повністю Високопілля було видно. І повністю вони облаштувалися на третьому-четвертому поверсі, видно було, що в коридорах вони жили, так як було це літо, було жарко. Ліки та обладнання, які не вкрали, росіяни просто знищили. На стінці ви бачите згорівший дентальний апарат, який був останній з нових апаратів. Ви бачите ліжка, ну це ж не типове для рентгенкабінету. Це вже вони понатягували ліжка, тут були постільне. Ви бачите залишки від їхніх пайків. У підвалі Високопільської міської лікарні окупанти облаштували шпиталь, сюди спустили ліжка і тут же у приміщеннях рятували своїх трьохсотих. Тут були палати. Оце вся грязь була ж, оце бачите, підкидували тут. Це вся грязь була скрізь тут. За час окупації в Високопіллі залишалося зо 300 жителів. Багато загинули, розповідає один із тих, хто не виїхав – Артем. Він сам допомагав родичам ховати жертв. Когось росіяни розстріляли, хтось загинув від обстрілів. Наскільки я викопав, вже 6 це вбиті були. Да. А ще багато людей пропавших безвісти. Ніхто не знає, де вони знаходяться. Ну, наскільки я чув, що 20 чоловік десь. А тут сім'ю були розстріляли в голову. Одного разу Артем і сам ледь не загинув. Ну, приїхав найомний кореєць. Зараз його в Херсоні, кажуть, взяли плен. І він приїхав тут і обшукував повністю всю хату. Ну, зразу не забрав генератор, а потім через неділі дві приїхав, забрав. Вас намагалися бити чи фізично? Ні. Ну, як сказати вам, не хочу це казати. Ну, в мене в карманах знайшли дів тестєву курточку, а там знайшли крисину смерть. Заставили їсти. А це дружина Артема, Юлія і троє їхніх хлопчиків. Коли селище окупували, наймолодшому Андрійку не було й року. Старшому Алексу 7. Росіяни винесли з їхнього дому навіть дитячі іграшки. Планшет забували нас, але друге я не знаю, що забували. Ми їм не говорили, ми тут не проживали. Ми проживали спочатку тут, були в підвалах у своєму. А коли вже сюди почало попадати, ви ж бачите, скільки багато дуже снарядів у нас попало. Півроку окупації родина жила по підвалах. Виходити на вулицю було небезпечно. Росіяни влаштовували полювання. Туріст, ну, в нього була така фраза: хоч мал, хоч стар, розстріл на місці. Не знаю, що б там би було, але ну, ми цього в будь-якому випадку ми цього боялися. Коліна прострілю, коленка буду прострілювати всім. Там пощади, там я так поняла, що тієї людини взагалі не було. На початку вересня українська армія звільнила Високопілля від загарбників. Коли Юлія пригадує першу зустріч із захисниками, у неї починає тремтіти голос. Дуже радісно було, але вони так спокійно зайшли, і ми так спокійно, це все на душі, дуже приємно було, що вони, що все-таки наші молитви були почуті, що нас, ну, нас освободили. Зараз у Високопілля поволі повертається життя, почали працювати магазини. Ось один із них, хоч і напівобгоріли, але відчинений. Хороший. Півкіла 35, він штучний. На прилавках усе необхідне від їжі до побутової хімії. Великі закупи роблять у найближчих містах, розповідає продавчиня Вероніка. А свіжу рибу та м'ясо беруть у жителів. Карась на 40, товстолоб на 40, м'ясо в нас в середньому 150-180. Сало от 50 і до 180 саме краще. Магазин – це, напевне, єдине місце, де можна побачити місцевих, бо вулиці досі напівпорожні. Декому і повертатися нема куди. В магазинах є все, тільки немає де жити. Да, все, це правильно сказано. Да, школа розбита стоїть, дітям не буде де вчитися, больниця вся розбита стоїть.
Після того, як ЗСУ звідси вибили росіян, селище ще півтора місяці було під ворожим вогнем. Тут знищена майже вся інфраструктура, зруйнований і будинок культури. Спершу росіяни у ньому ховалися, а потім знищили. Переховувались у залі, аж поки туди не прийшли гради. А гради йшли з тої сторони, тобто це російські гради. І пошкоджено повністю покрівля будинку. Хоча б накрити і вікна вставити, а якщо взяти оце в кучі, 19 мільйонів ми так порахували. Працівники встановлюють двері у будівлю, куди переїхав медцентр. Тут уже замінили вікна та готуються ремонтувати дах. Комплекс, який вони хочуть зробити, стаціонар і клініку, ну, як вони кажуть, і стоматологічну клініку. Ну, я думаю, що ми допоможемо до кінця вже відновити цю приміщення повністю. Нині тут працює більше 20 лікарів. У кімнатах облаштували ліжко місця. У високопілля повертаються люди, і вони потребують медичної допомоги. Приміром, педіатр пані Людмила за півдня прийняла до 10 пацієнтів. Віса в нас є, ростомір є, пеленальний столик. Те, що в нас було, ми трошки усовершенствуємо його тільки, та й поки так. Приміщення опалюють буржуйками. Цілодобово вам? Цілодобово, до кінця робочого дня. Але, кажуть медики, для повноцінної роботи їм бракує лабораторного устаткування. Допомогти пообіцяли у Криворізькій районній військовій адміністрації. Наразі, щоб перезимувати, потрібно стабільне світло і тепло. А на весну ми вже будемо розглядувати питання щодо можливості закупівлі тих обладнань, які вже будуть покращувати діагностику і лікування. До війни в Високопіллі жили близько 11 тисяч людей. Зараз повернулися уже 3 тисячі. Тут вдалося повернути світло, часткове водопостачання. Та місцеві жителі кажуть, головне, що вулицями більше не їздять російські танки. З Херсонської області Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».